Всім доброго дня. Сьогодні в нас останній день слюсарно-вимірювальної механічної практики. Сьогодні в нас буде залікове заняття. У вас будуть тестові питання, питання з охорони праці та техніки безпеки при роботі з інструментами та пристроями і практичні вимірювання на блоках за допомогою даних інструментів, даних вимірювальних приладів, які ви знаєте, як вони називаються. У мене все. Вітаю, дорогі друзі. Сьогодні хочу вам показати практику, яку зробили на базі Вінницького технічного фахового коледжу ВТФК Вінниця. Значить, суть яка? Завжди була практика, як виготовити молоток. Ми спробували зробити практику в такому плані, як користуватися вимірювальним інструментом, це мікрометри, нутроміри, як робити замір циліндра. Для того, щоб студенти, які навчаються, після навчання вони підуть працювати на СТО. Як виготовити молоток? Так, класна робота, це також потрібно вміти. Але ніхто не вміє користуватися вимірювальним інструментом, крім штангенциркуля. Значить, це ми проходили на практиці, розповідали, робили теорію, практика була всього-навсього 2 тижні. Один тиждень ми розглядали вимірювальні інструменти, другий тиждень був у нас за токарними верстатами. Значить, робили різні роботи, такі як виготовлення різьб і, звичайно ж, робили торцовку поршнів. Наприклад, що ви розуміли, шліфанули блок по плоскості любого автомобіля, виліт поршнів більше норми, поршня потрібно торцанути. І робили таке теоретичне, практичне завдання. Викладач давав розміри, наскільки потрібно торцанути поршень, студенти робили торцовку. Робили це на базі поршнів від ОМ-366. Як ви бачите, є фрезерні верстати, плоскошліфувальні, але до них за такий малий термін приступити зі студентами просто неможливо, бо тут тільки з токарним треба розібратися, що як включається, як запустити, як робити різьби, як торцувати поршня і так далі. Ось так пройшли практику на токарних верстатах і теоретично. Значить, коли ми вели практику, студентам було цікаво виміряти циліндр, виміряти поршень, так як в кожного є автомобіль, і він буде це робити в майбутньому, або він піде робити на СТО, або буде працювати зі своїм власним автомобілем. Ну і, звичайно, всі операції, які виконували, всі записували, щоб, наприклад, прийшов поршень, висота така, після торцовки така, робили обчислення, скільки зняли, скільки ще потрібно зняти і так далі. Ось така практика, яка в нас була в ВТФК. І, звичайно, після практики прибирання своїх робочих місць, загальне фото, і забираємо всі стенди, на яких ми робили практику, і чекаємо наступного року. Всім